всі держави, принаймні демократичні, вони намагаються будувати державу як інституцію саме для того, щоб захищати права і свободи людей. І в своїх конституціях вони прописують, що найвищою цінністю є права та свободи людини. У нас так само є така стаття, і я думаю, що поки це буде не тільки прописано на папері, на рівні Конституції навіть України, а поки ми не будемо втілювати цей принцип в реальне життя, і поки ми не будемо відноситися до кожного громадянина абсолютно на рівних підставах, не зважаючи від того, чи займає він якусь посаду, чи не займає, скільки там ніяких дискримінацій з будь-якими ознаками проводити, поки не буде діяти цей принцип найвищої цінності, ні про які презумпції взагалі не може йти дискусія. Ви знаєте, на сьогоднішній день у нас справді існує відповідальність, та ж сама, яка звучала про опір працівникові правоохоронних органів, але це, відповідно, має бути активна дія. Я так розумію, що пан Аваков, говорячи про презумпцію правоти, він хоче сказати, що не тільки активна дія, а там, що ще там, бездіяльність, це неважливо абсолютно, що людина буде, як себе поводити, але в будь-якому випадку саме людині потрібно буде доказати, що вона діяла якось правомірно. Це абсолютно неправильний категоричний принцип, тому що для того, щоб захистити звичайну людину, потрібно прописувати чіткі правила дії, але не для людини.